твої ридання нас доконають! Якщо так піде далі, я повертаюся на док-станцію. Ми створили пошукову агенцію, щоб люди знайшли нових дітей. Або зникнемо назавжди! Щасливі думки! Щасливі! Кава і круасани! Кава і круасани! У кожного дорослого в дитинстві були уявні друзі. А уявіть, якби вони були дійсно реальними, подумав режисер та актор Джон Красінський і зняв про це фантастично-пригодницьке кіно «Уявні друзі». У центрі сюжету дівчинка Бі, яка раптом починає бачити безліч дивних персонажів, вигаданих кимось іншим. Виявляється, що такою самою силою наділений і її сусід у виконанні Райана Рейнольдса. Удвох їм доведеться давати раду чималій когорті чудернацьких створінь. А чим все закінчиться, дізнайтесь у кіно з 16 травня. А ось так вона зберігає владу. Це називають відбір. Глядачі радітимуть твоїй смерті. Бойовик «Пробивний чувак» з'явився завдяки зразкам антиутопічних графічних романів. Сюжет закручується в майбутньому, де влада зосереджена в руках деспотичної родини Вандеркой, на чолі якої стоїть правителька Хільда. Через її криваві розваги та телешоу люди гинули та продовжують гинути цілими родинами. Серед жертв режиму – маленький німий хлопчик, на очах якого вбили всю його сім'ю. Одразу після трагедії дитину взяв до себе таємний шаман і виростив у ненависті до кривдників. Єдина ціль у його житті – вбити Хільду Вандеркой та зруйнувати увесь побудований нею порядок. Що з цього вийде? Дивіться в кіно з 16 травня. Комедійний пригодницький фільм «Пригоди Бікфутів» про родину сніжних людей, яка живе у лісах Північної Каліфорнії, харчується тим, що вдається знайти, і не має жодного одягу. Усамітненість – не те, чого вони будь-коли прагнули. Навпаки, ці четверо були б раді зустріти таких самих створінь, як і вони. Але що з цього вийшло, дивіться в кіно вже сьогодні. До речі, для зйомок акторам наносили складний грим, а рухатися та видавати особливі звуки вони вчилися разом у спеціальному тренувальному таборі.